Мої вітання усім. Сьогодні 22 липня. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтесь протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож, сьогодні дивіться про таке. Прощання з героєм – непоправна втрата. Дороги Хустщини – жахливий стан. Розчистка русла річки – видобуток гравію. Брудний колапс – засмічення природи. Ранні кавуни – прихована небезпека. Паласові контрасти – історичні будинки. Тячівська угля уже вкотре прощається зі своїм героєм. Володимир Цірик віддав життя, так і не ставши батьком і не помандрувавши світом. Україна втратила без перебільшення чи не найкращого бойового командира. Як прощалися з офіцером 9-ї роти, бачила наша знімальна група. Бійця 93-ї окремої механізованої бригади ОСУ зустрічали стоячи на колінах. Героя доправила додому напередодні в четвер, аби поховати з усіма військовими почестями. Володимира вбили, коли він кинувся рятувати своїх бійців із засідки. Його БМП підірвалася на міні, а по воїнах методично почав працювати ворог. В тій підлій перестрілці з бойовиками командир загинув, як і завжди, захищаючи своїх. Проте легенда про безстрашного ОСУ вже нікуди не дінеться з пісків, він тримав у найгарячіші години війни. Він не відступав, адже повинен берегти власний вулик. За це його поважали, шанували і любили побратими. Ненавиділи і боялися, проте захоплювалися сепаратисти. Коли я декілька днів був у Первомайському, воно мене вже тягнуло десь туди на передову. Я дуже хотів побути там, де хлопці, там, де біда, там, де вважав, що мені є потреба. Якраз нині вже покійний ОСА приїхав у Первомайський, щоб мене забрати. І то була така наша перша зустріч. Він навіть пожартував, спитав, за що у вас таку піски. Перше, що мене дивувало, це що в такому віці, йому тоді було 22 роки, коли я був. Дуже він був твердий у командах, дуже був твердий І що ще мене найбільше здивувало, що там були люди, які йому годилися в діди, батьки в діди, і вони його поважали. Навіть в позитивному розумінні цього слова вони його боялися, я би сказав так. До 23-річного командира роти зверталися не інакше, як Володимир Михайлович. Це стосувалося і вищого командування. Проте для своїх побратимів він був прикладом і часто наставником. А от для сусідів він і досі залишається сором'язливим та добрим володею. Вони і досі не можуть повірити у те, що трапилось. Ми дуже жалкуємо і дуже переживаємо втрату такого хлопчика, вихвану, вже хлопця дорослого. І жаліємо, що так все стало, що така біда, що треба йти воювати таким молодим хлопцем. І що мати його дуже буде переживати і страдати без нього. Він був єдиною дитиною у сім'ї. Мати вклала все серце і душу у його виховання, аби син був справжнім чоловіком. У школі, поки хлопці розважалися, він старанно вчився. І взагалі був примірним учнем та гордістю класу. Це була хороша, добра, мудра, вихована, чуйна людина. За роки навчання в початкових класах він показав себе як здібним учнем. Виховувала мама його самотужки, але дала йому дуже багато. Він був дуже щирим, радісним, вмілим, працьовитим, трудолюбивим. 1 вересня минулого року він був у нас у школі, давав дітям, розповідав учням про своє перебування і давав настанови про те, якими вони мають бути. Він показав себе, що він є гідним сином нашої держави, гідним сином своєї матері, яка виховала його доброю, порядною людиною. І ми дуже скорбимо зараз. Те, що не стало Володі, сколихнуло всю громаду Углі. Це вже друга смерть на фронті за неповних 2 роки. Попрощатися з ОСОю прийшли його побратими. Навіть ті, хто був у відпустках та демобілізовані. Всі, як один, бажали провести свого ОСУ в останню путь. Прощалися з героєм на центральній площі Углі. Тисячі односельців були присутні на скорботній церемонії, віддаючи шану молодому земляку, який віддав життя за їхній спокій. Сьогодні генпрокурор Юрій Луценко представив нового прокурора Закарпаття. Хто від сьогодні очолює прокуратуру Закарпаття та про що спілкувалися із журналістами, дивіться далі. Ми бачили все, що твориться на карпатських горах. Фактично це етноцид. Дерева, які сажали ще за Франца Йосипа,
зараз масово вирубується. Ви не бачите цей вирубок, пане Кирило? Скільки проваджень цього року у вас є? Як маленьких дітей, що нашкодили, відчитував Юрій Луценко прокурорів Ужгорода, Берегова, Рахова. Мовляв, ви не бачите, що роблять з лісами? А ті запевняли, робота триває, кримінальні провадження є. Проте на зустрічі з керівним апаратом області генпрокурор дав термін підлеглим до вересня, а інакше... Це питання номер один. Коли просто запам'ятайте, або ви на цих районах наведете порядок, але або інакше наступного разу вчиться літати, бо я вас візьму рятувати. Просто буду... Та не тільки у питаннях лісу прокурори майже бездіють, каже посадовець. У судах прокурори Закарпаття за поточний рік спрацювали найгірше в державі. 10 з 11 апеляційних скарг відхилено. Про це на зустрічі з особовим складом прокуратури області зазначив генеральний прокурор України. Сонним царством назвав Юрій Луценко правоохоронну систему області. Каже, суттєво знизилась і статистика розкриття злочинів, пов'язаних з корупційною діяльністю. Виявлення злочинів у сфері службової діяльності скоротилося аж на 30%. Тобто не залишилось хабарників. Жодного із тих, хто притягує до відповідальності за вчинення адміністративного корупційного правопорушення, займаних посад не звільнено. Майже у п'ятеро зменшилась кількість викриття корупційних правопорушень у бюджетній сфері. Не крадуть гроші, ну все нормально будується. Мости, дороги, школи, лікарні. Говорили на зустрічі про питання контрабанди підакцизних товарів, земельні питання. Нагадав генпрокурор підлеглим і про декларації, запевнив, тих, хто у документах дав неправдиву інформацію, будуть звільняти. Зустріч з журналістами розпочали з представлення нового прокурора Закарпаття. Ним став Володимир Гаврилюк. Журналістам М-студіо напередодні зустрічі з генпрокурором телефоном повідомили, нібито у 2014 році у зв'язку з корупційними справами внаслідок роботи представників внутрішньої безпеки, прокуратури та інших силовиків був затриманий один з прокурорів по боротьбі з корупцією Закарпатської області, якого звинуватили у неправомірних корупційних діях. Пізніше йому вдалося повернутися до роботи у органах прокуратури. Ми запитали прокурора, чи відповідає ця інформація дійсності. Я вас візьму за руку. Ми зайдемо зараз у прес-центр. На сайт обласної закарпатської прокуратури, де на сторінці вивішено вже 100% особового складу з їхніми двома деклараціями. Декларація доброчесності і податкова декларація. Як тільки ми там знайдемо прізвище громадянина, відкрийте віконце і напишете Петрові Шкотякові. Я вам гарантую, що протягом місяця відбудеться службова перевірка. Слово Юрій Луценко стримав. Одразу після зустрічі показав, як можна написати заяву в прокуратуру, якщо вам відомі ті чи інші факти зловживання законом працівників прокуратури. Я не вчиняв корупційно, пов'язано з корупцією правопорушення, не порушував межі, передбачені законодавством з перевірки корупції. Він пише, підтверджує. Ти кажеш, ні. Крім того, журналісти М-студіо передали генпрокурору ряд запитів, що стосуються питання вирубки лісу солотвинських солерудників, а також ще кілька, з якими найчастіше звертаються закарпатці. Якою буде відповідь на запитання, ми обов'язково розкажемо, як тільки її пришлють. Учора, 21 липня, близько 20-ї, в Ужгороді на вулиці Юкаї, водій «Шкода Суперб» не зупинився на вимогу поліції. Намагаючись втекти, він не впорався з керуванням та влетів у дитячий садок, зламавши частину паркану. Повідомляється, що водієм виявився діючий співробітник ДАІ Федір Голубка, який пропрацював у міліції 21 рік. У його крові виявили 2,5 проміла алкоголю. А я на голяний, блядь. Да, я Федя Голубка, зараз з ними. Горе водія таки звільнили. Про це повідомили в Головному управлінні Національної поліції у Закарпатській області. До слова, за аналогічний випадок Голубку уже знімали з посади. Однак невдовзі за рішенням суду знову поновили. Даний працівник ЕКС-ДАІ 13 лютого 2016 року спричинив аварію у Хуському районі. Будучи на підпитку, він виїхав на зустрічну смугу і допустив зіткнення із зустрічним авто. Неблагонадійного співробітника було звільнено. Виходячи з того, що даний працівник скомпрометував себе, йому було запропоновано не виходити на роботу, не поновлюватися і написати заяву на звільнення. Однак він відмовився. І кілька тижнів тому ця особа приступила до служби у роті дорожньої патрульної служби з обслуговування доріг державного значення. Однак належних висновків, схоже, уже знову екс-даїшник не зробив. У ході ДТП, на щастя, ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські склали на водія відповідні адмінматеріали, а сам автомобіль евакуювали на арешт-майданчик.
У водія «Мерседеса» мукачівські патрульні виявили наркотики. Близько 11-ї години ночі 20 липня патрульні зупинили «Мерседес», що рухався вулицею Росвигівська у Мукачеві. Під час спілкування з полісменами водій помітно нервував та поводився підозріло. Патрульні вирішили оглянути авто та провести поверхневу перевірку чоловіка. При водієві була наплічна чорна сумка, яку він постійно тримав біля себе. Згодом у присутності понятих слідчі вилучили 13 поліетиленових пакетів та 3 згортки з зеленої потрібненою речовиною рослинного походження зі специфічним запахом. Також поліція виявила один запаяний шприц із кристалічною речовиною білого кольору невідомого походження. Справою займаються слідчі. Чиновники шоковані умовами перебування пацієнтів у Мукачівському психоневрологічному інтернаті. У ході відвідування закладу моніторинговою групою були оглянуті житлові кімнати, медичні, культурно-дозвільні, лікувально-трудові, адміністративно-побутові та службові приміщення і вивчені особливості надання медичної допомоги та реабілітації підопічних. Вияснили, що в інтернаті відсутні належні умови для проживання. Ліжка розташовані впритул одне до одного, порушується право на приватність. Між санвузлами нема перегородок. Зі слів опитуваних, постільні речі змінюють раз на місяць. Окрім того, лежачі хворі мешкають на верхньому поверсі, а ліфт в установі відсутній. З метою вирішення цих проблем готуються відповідні акти реагування Уповноваженого з прав людини. Міський голова одного з населених пунктів Закарпаття здав зброю в органи дозвільної системи Головного управління Національної поліції у нашій області. У рамках місячника добровільної здачі зброї міський голова одного з міст області приніс правоохоронцям Шмайсер АЕ-790G для знищення. Чиновник пояснив, що зі справністю зброї є проблема, тому він хоче позбутися пістолету. Учора на Виноградівщині трапилась жахлива ДТП за участі легкового автомобіля та мікроавтобуса. У результаті зіткнення мікроавтобус влетів у кювет і перекинувся. Працівники поліції з'ясовують обставини події. На Хущині напрямки замість доріг. За ремонт автошляху ніхто не береться. До прикладу, кошелівські дороги тут у дуже плачевному стані. За словами місцевих, ямковий ремонт доріг був 2 роки тому, а капітально лагодили дорожні покриття ще раніше. Як наслідок – численні ями. Більше про дорожню ситуацію – Вікторія Василинець. У Хуському районі проблема з дорогами досі актуальна. Розбиті автошляхи з кожним місяцем все гірші і гірші. І, як кажуть тутешні, як не прикро, нікому до цього діла нема. Дорожні покриття чомусь не ремонтують, хоч кошти на ремонт цьогоріч у бюджеті передбачені. Кошелівські гори дороги не можуть не вразити водіїв кількістю вибоїн на кожних 100 метрах. Відтак, на мінімальній швидкості доводиться долати цілі кілометри. Від Ізи і до самого Залома, чи то до Липчі, стрес утримує не тільки керманич автівки, а й пасажири також. Щодо техніки, то багато років вона навряд чи прослужить. Раз іде чоловік, не знав, вода повна, дорога, калюжа є велика. Як ударив машину, зараз колесо відпало. Ну, почув тобі майстер, демонтував, заплатив гроші, ти готово. Біда з цими дорогами. У нас майже найхужі дороги в районі. Шлях, а точніше напрямок, який сполучає населені пункти, на балансі району. Проте дорожників тут не видно роками. Район має ремонтувати. Ну і вже 2 роки зараз почти ніхто не ремонтує. У ямах сидимо. Тут ще добре, бо тепер нема дождя. Якщо буде дощ, покулює грязь. Селяни кажуть, 2 роки тому тут востаннє латали ями, а от капітальний ремонт бачили ще раніше. Уже й не пригадують точно, коли це було. Та й ремонтом то було назвати важко, бо асфальт кидали у яму повну дощової води. Відтак вибоїна поновлювалася за тиждень. Дуже нас погана ситуація з дорогами. На даний момент наші кошти, які були у фонд розвитку, це 462 тисячі гривень, перераховані для капітального ремонту дороги в селі Залом. А на рахунок сільських доріг ми дуже дороги потребують поточний ремонт, так як вони дуже довгий час не відремонтовувалися. Теж чекаємо допомоги, тому що нам в адміністрації говорять, що гроші перераховані в область, але робити дорогу так ще не були. Тож власними силами комунальні дороги хоч трохи ремонтують. А от шляхи державного значення, що сполучають села, покинуті на призволяще. Закарпатські рятувальники ліквідували вибухівку. Учора піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення вилучили та знищили 25 мінометних мін калібром 82 мм та 10 гранат часів Другої світової війни. Вибухівка була знайдена у лісі біля Ясіня на Рахівщині. Сьогодні роботи продовжуватимуться, інформує УДСНС України у Закарпатській області.
В Ужгороді затримали підприємця, який заробляв на фіктивному працевлаштуванні. Аби отримати соцдопомогу, громадяни звертались до підприємця, а та уже за певний внесок допомагали їм у вирішенні цього питання. Затримали її під час одержання 7,5 тисяч гривень неправомірної вигоди. До підприємиці безробітні зверталися за довідкою про доходи. Вона працевлаштовувала їх на своє підприємство, видавала цю довідку, з якої вони далі йшли до управління праці та соціального захисту населення однієї з райдержадміністрацій. Окрім грошей, поліцейські вилучили 9 трудових книжок та 3 паспорта громадян України. За вчинений злочин правопорушниці передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна, повідомляє Департамент захисту економіки Національної поліції України. У 2015 році з метою зниження гідравлічного навантаження на правобережну та лівобережні дамби на річці Тур'я було прийнято рішення про розчистку її русла. Однак місцеві жителі кажуть, що під приводом розчистки почався видобуток гравію. І це не єдина проблема. Далі у сюжеті. Головною причиною розпочатих робіт, як дізнаємося з акту обстеження річки Тур'я, стало утворення посередині русла річки Тур'я острову розміром 50 на 20 метрів і висотою 2 метри, що створює небезпеку при паводку в затопленій території підприємства, що знаходиться неподалік, а також руйнуванню правобережної та лівобережних дамб. По-перше, ніякого острова тут ніхто і не бачив. Дамб тут у нас немає. Тут є місце для відпочинку, для літнього відпочинку і купання дітей та односельців. Є переход на земельні ділянки в урочище Банковці. Прибувши на безпосереднє місце ведення робіт, наша знімальна група острівця висотою 2 метри не побачила. Пояснення було наступне. Тому маємо забирати 2 метри висотою. Бо це маємо углубити, щоб углубити русло. На основі чого тоді був складений акт розчистки річки, якщо острівця висотою 2 метри не існує, а потрібно просто поглибити русло річки? Чи були присутні тут всі посадовці, які підписували акт, а їх немало? Тим не менше, документація і дозволи на проведення робіт є. Правда, гравій, який звідси вивозять, фігурує у них як нанос річки. Я особисто брав участь у виготовленні проектної документації на очистку річки. Це є, фактично, це є не гравій, це є наноси, сміття. Вони використовуються для нужд села. За словами пана Василя, ці сміттєві наноси використовуються для засипки вулиць у селі. Хоча якщо роботи по розчистці річки і відповідно вивезення гравію йдуть з березня місяця, то скільки вулиць у селі, які треба засипати? І чи лише Ужгородське військове лісництво вивозить звідси гравій? А чому сюди приходять ліві люди, яким допомагають забирати рінчу звідси, взагалі не з вашого військового лісництва? Це ліві до лівих людей, ми не знаємо. Тим не менше, не лише не від відповідності в акті і вивезення гравію обурює місцевих жителів. Діти купались, там раніше пляж був дитячий. Після збору гравію там перестали діти купатися, тому що там не є, там немає де одежду скласти, і там котловану, ями. І там бояться батьки пускати таких дітей купатися туди. Там я переходила, де в нас була ціка вода, я стала однією ногою до кісточки, другою до сюди. Роботи по так званому очищенню річки Тур'ї тривають з березня, хоча, за словами місцевих жителів, це вже не вперше звідси вивозять гравій. Нарікають і на те, що через вантажні машини, які постійно їздили через вулицю, почали просідати дороги і руйнуватися огорожі та паркани. Тим не менше, набагато не сподіваються, адже всі необхідні документи в Ужгородського військового лісництва є. Роботи легалізовані. А якщо є якісь порушення щодо вивозу, то вони, за словами представників лісництва, незначні. На Рахівщині думають, як подолати сміттєву проблему. Через географічні особливості будувати полігони тут заборонено, а вже існуючі смітники не вдається повністю закрити. От і виникає брудний колапс, коли купи непотребу можна зустріти навіть у підніжжі Говерли. Звідти повернулася наша знімальна група, тож далі докладніше. Попереду дорога на популярний Кузьмищик, ліворуч Говерла та Петрос, а праворуч те, чого не показують туристам. Власне, смітник посеред лісу зробили років 10 тому, адже відходи було дівати нікуди. Зараз же стоїть питання, як це все прибрати. Санкцію на вивіз відходів саме сюди було прийнято спільно очільниками кількох сіл. Хоч юридично полігон належить селищу Ясіня, формально знаходиться на території Лазищини. За весь час тут захоронили кілька сотень тонн відходів та непотребу, від чого навколишнє середовище зазнало колосального негативного впливу. Екологія обше, замусорена ціла Лазищина. Всюди ніхто нічого не прибирає, нічого, все стоїть.
будь ласка, ви бачите саме на станції, що твориться. Скоро стало зрозуміло, що місце для сміттєзвалища не найкраще. Крім того, що його розташування порушувало одразу кілька екологічних норм, на нього ще й постійно натикалися сотні і тисячі туристів, які були неабияк збентежені та розлючені через загидження природи. Ну, звісно, частіше, хоча мене це дуже засмучує, тому що поруч взагалі там національний парк, тобто це природна зона, яку потрібно оберігати. Купи пластику, скла та інших відходів видніються з дороги та навколишніх схилів. Вони розкладатимуться століттями і ще довго нагадуватимуть про активну і необдуману людську діяльність майбутнім нащадкам. Це тільки частина непотребу, який не встиг порости чагарником. Загалом площа сміттєзвалища більше гектара. Наразі тривають пошуки коштів, аби всю цю ділянку рекультивувати. Було дозвіл на те, щоб вивозити туди. Тим не менше, він зараз є закритий. І є районної державної адміністрації виділені кошти на лісгосп, і ми маємо то утилізувати його, так якби рекультивувати. Спроба підрахувати кошторисну вартість робіт по розчистці та частковому захороненню призведе до неабиякого фінансового шоку. Тому смітник під Гуварлою поки заростатиме чагарниками. Хоч сюди вже рік не звозять централізовано відходи, все ж де-не-де видніються свіжі, невкриті зелені токсичні кубки. Є усні домовленості про те, що приїдуть з Тернопільщини люди, які забирають сміття з Івано-Франківської області. І прото думаю, що зараз доведемо до того логічного завершення, щоб все-таки вони забирали сміття. В селі сподіваються, що проблему зі сміттям розглядатимуть на відповідному рівні, адже це не локальна біда. Від цього програють усі, та в першу чергу неабияк псується екологія тієї зони Карпат, яка в ідеалі повинна оздоровлювати. Закарпатські волонтери відправили бійцям на передову понад пів тонни овочів. Про це у соцмережі повідомила волонтер Мукачівського військового шпиталю Оксана Ремінець. З її слів, овочі для бійців АТО передав Юрій Морозович, який, до слова, уже не вперше підтримує військових, як у місцевому госпіталі, так і на передовій. Сам чоловік також атошник, родом із Луцька. Тепер займається вирощуванням овочів на Виноградівщині. Не чекаючи традиційного сезону масового споживання баштанних культур, на прилавках закарпатських ринків уже активно продають кавуни та дині. Низькі ціни неабияк приваблюють потенційного покупця. Однак наслідки можуть бути плачевні. Через високу кількість нітратів можна запросто отруїтись. Наші журналісти вирішили самі переконатись, чи купують зараз закарпатці баштанні та як їх перевіряють на вміст шкідливих речовин. Не дочекавшись серпня, місця, коли дозрівають баштанні, прилавки на ужгородських ринках починають потрохи рясніти соковитими кавунами та динями. Завдяки своїм смаковим властивостям вони завжди користуються попитом. Однак не завжди кавун або ж диня, особливо зараз в нетиповий період для їх дозрівання, принесуть користь. Через високий вміст нітратів та інших сполук баштанні в такий спосіб швидше дозрівають, однак стають отрутою для самих людей. Закарпатці вже ранні кавуни й дині хоч і манять, однак вживати їх не наважуються і не рекомендують. Говорять про ризики отруїтись. Що їх вирощують так, щоб вони були ранні, щоб їх продати. І багато хімії туди. Як поспіють нормальні, тоді будемо їсти. Бо я не беру їх рано, в кінці серпня, тільки натуральні. Що вони з тими нітратами? За те, що всі говорять, що з нітратами, ми, звісно, слава Богу, не попадалися на удочку, але й не ризикуємо. Цього року, наприклад, літо не дуже жарке. Як правило, не достигають жарке літо і додають там нітрати, різну хімію, щоб вони достигали. Тому і боюся, в кінці серпня завжди купуємо і ще не було проблем у нас, слава Богу, ні в кого з отруєнням. Аби не допустити отруєнь серед покупців, в кожному офіційно зареєстрованому ринку Закарпаття діє лабораторія Державної продовольчої споживчої служби. І як розповіли у зазначеному відомстві, на сьогоднішній день серед баштаних культур, які продаються на ринках, перевищення вмісту нітратів не виявлено. Однак цього ніхто не може сказати щодо інших несанкціонованих місць торгівлі. Відповідно до ветеринарно-санітарних правил для ринків, проводиться кожні 10 днів не тільки бахча, а всі овочі і фрукти проходять перевірку на вміст нітритів. Чи були на сьогоднішній день? На сьогоднішній день, із того, що досліджено на ринках, інформації про виявлення перевищення вмісту нітратів в бахчеві, у нас інформації такої немає. По стихійній торгівлі, там є проблема, тому що доступу там практично як такого немає. Ну, це, не хочеться казати, звалити на іншу службу, це торгівля з рук з невстановлених місцях, це є
відноситься до прерогативи згідно закону про національну поліцію до компетенції поліції. Не радять купувати кавуни та дині не у ліцензійних продавців і правозахисники, адже якщо раптом ви отруєлись саме від представника так званої стихійної торгівлі, то довести його вину практично неможливо. Його продукції як такої взагалі немає. Доказом може бути тільки виданий чек. Захист прав споживачів та закон України про ведення реєстратора розрахункових операцій в сфері торгівлі надання пост виконання робіт, які що на вимогу споживача надається відповідне підтвердження, тобто чек. Чек є основним документом, на підставі якого споживач має право звернутися до захисту прав споживачів та до суду та до інших компетентних органів щодо захисту своїх прав та законних інтересів. Якщо ж ви все ж таки наважились купити кавуну або ж диню, то спеціалісти Державної продовольчої споживчої служби наполегливо рекомендують покупцям цікавитися результатами лабораторних досліджень щодо вмісту в баштаних культурах нітратів, залишків пестицидів та інших сполук. У продавців обов'язково повинні бути документи, що засвідчують якість та безпечність партії товару. Якщо їх немає, краще утриматись від покупки задля власної безпеки. Історичне минуле Закарпаття дуже яскраве та насичене. Наш край, побувавши у складі багатьох країн, через специфіку епох змінив і немало володарів. Кожен з них залишив після себе щось незабутнє і унікальне. Наприклад, будинки, в яких проживали знатні родини, збереглися до сьогодні. Про стан та використання деяких з них у сюжеті далі. Що ж таке палац? Це монументальна парадна будівля, яка спочатку використовувалася як резиденція тільки для володаря, а пізніше вищих верств суспільства. Тут, починаючи десь з 15 століття, в різні роди в Європі пішла така мода не жити в замках, тому що це було непрактично, незручно. Це замок має більш таку чисто оборонну функцію. Тому заможні люди, які могли собі дозволити, строїли собі помешкання, які були комфортні для проживання. На Виноградівщині збереглося не так багато родових будинків. Можливо, найкраще збережений – це палац баронів Перені. У цій моді не відставали на той час і барони Перені, які поселилися в місті з 1399 року. На той час угорський король передав їм замок Канків. Згодом до їх володінь переходить і королівський замок Нялаб. І вони деякий час проживали і в Нялабі, і в Канкові, але згодом вирішили побудувати собі для комфортного життя палац, який знаходився недалеко від замка Канків. Якщо у випадку якоїсь небезпеки, замок міг надати їм прихисток. Спочатку це була одноповерхова будівля, а вже у 18 столітті його перебудовують. З'являється другий поверх, і він набуває сучасного вигляду. В радянську добу він, звичайно, як і більшість історичних будівель, використовувався для пролетарських потреб. Зразу після встановлення радянської влади в Виноградові тут розмістили правління радгоспзаводу Виноградівський. Їхні підвали були використані для зберігання виноматеріалів. Сьогодні тут знаходиться районний відділ освіти, але не всі палаци Виноградівщини у такому стані. Наприклад, якщо порівняти цей палац, який за моєю спиною, з палацом, який знаходиться в селі Нове Село, то це кардинальна різниця. Наприклад, для палацу Нове Село вже неодноразово були спроби вибити якісь гранти, щоб хоча б його зберегти в тому значенні, щоб він взагалі не розпався, тому що все йде до того, що якщо там кілька найближчих років не буде проведено ніяких робіт по реконструкції, то він взагалі може завалитися. Родове помістя роду Уйгеї, що знаходиться у Новому селі, які у свій час були власниками цього населеного пункту, перебуває у занедбаному стані. Минулого року ми вже повідомляли про його стан, однак за цей час не з'явилися ні гроші у місцевому бюджеті на його реконструкцію, ні меценати. І він продовжує занепадати. Там частина криші вже завалилася, і це з кожним місяцем, буквально не з кожним роком, стан буде погіршуватися. Криша протікає, руйнуються стіни, і, можливо, через кілька років цю будівлю, як таку, вже не можна буде побачити. Навіть в такому стані, як вона є зараз. До речі, за кордоном, а саме в сусідній Угорщині, відношення до таких будівель мало не священне. Всі вони перебувають у відмінному стані, до того ж історично реконструйовані. Тобто навіть меблі і побутові речі відповідають відповідній епосі. Чи навчимося ми колись так берегти свою історію? Питання. На цьому у нас все на сьогодні. Завтра в інформаційному випуску програми «Час» ми розкажемо про таке. Соціальний захист, оформлення субсидій, реконструкція АГК, завершальний етап, нововведення в юстиції, зміни та доповнення. Такими подіями запам'ятався 22 день липня нашим журналістам. У студії працювала Олександра Балох. Дякую за увагу і до нових зустрічей на нашому телеканалі.